Та ви що, люди, подивіться, який там грибок затаївся. Ху-ху-ху. Оце так грибина попався. Ну це фантастика, подивіться, що тут. Оце такі гриби, які я чекав сьогодні цілий день. Зайшов на таку галявину, дивіться, тут у людей нива. І я сюди прийшов подивитися. А тут два білі грибочки. Вийшов тільки на побілі гриби. 5 хвилин як зайшов, не знаю, думаю, піду подивлюся, є чи нема гриби. Ось дивіться, якого знайшов. Це не перший гриб, я вже знайшов перед ним там декілька. Але, думаю, поки що не знімаю, подивлюся, чи хоч вони тут будуть в цьому лісі. Тому що в перший раз у цей ліс прийшов, був сьогодні в іншому дивитися, там знайшов непогано. І тепер уже вийшов у другий раз сюди, знайшов ось цього. І декілька вже трохи менших. Ось так у мене є вже стільки. Іду дивитися далі. Це буквально такі 5 хвилин і вже набрав. Ну, але тут така місцевість, що я думаю, великих грибів мені тут вряд чи вдасться назбирати, тому що людей дуже багато ходить на гриби. Уже бачив звідти, о, дивіться, якого знайшов гриба. Бачив звідти з дому, що людей ходить багато на гриби. І, звичайно, гриби не встигають так швидко виростати, щоб стати великими. Ось переважно такі, трохи менші. Дехто зовсім ходить з гілками, все перевертає. Але гриби знайти, як бачите, можна. Ось такі гарненькі. Тому будемо продовжувати ходити, дивитися. І якийсь десяток-два, думаю, наберу в цьому лісі. Хоча побачимо. Поки що настрій позитивний. Так, знов удача, знов білий гриб красень. Дивіться, який. Прям так на лісній такій дорозі знайшов ось такого. Уже третього непоганого. Звичайно, більше, але поки що три такі, що мені більше всього сподобались. Ось ці. Це поки що самі більші, гарнючі. Забираємо нашого кошика і йдемо дивитися. Ось дивіться, про що я говорю. Так гриби вискакують, трошечки шапочки видно, а буває місцями зовсім не видно. Бачите, такі горбики, ось типу того. Ось такий горбик бачите, розгрібаєте, і там гриб такий. Але правда в тому, що в цьому лісі лише такі гриби. Ну, трохи, може, більші. Тому що їх видно тут. Така місцевість. А за більшими грибами треба йти в більший ліс. Де багато листя, де менше людей. Але тут близько біля хати, і тому тут комфортно збирати. Є завжди вільна хвилинка, щоб прибігнути і подивитися білі грибочки. Так, дивіться, що зараз вам покажу. Опа, ось так дивлюся, а там такий собі білий грибочок. Ось який красунчик один. І там бачу, ще щось далі просвічується біленьке. Ось ще один. Опа. Такі два білі грибочки. І дивлюся тут іще, тому що зарослі зразу не бачимо всієї картини. Давайте пройдемось. Подивимось, можливо нам вдасться щось. О, дивіться, ще один. Ось він. Ось бачите, так росте. Ну, це більш схожий на літній білий гриб. Але яка різниця. Забираємо його також. Ідемо дивитися далі. Так, один за одним. І у мене вже за 20 грибів. Всі такі, як один. На маринування. Ось такі. Є, звичайно, три трохи більші у мене. Але переважно ось усі такі. Цей теж схожий на більш такий літній грибочок. Угу. Дивлюся далі, що у нас тут по цих зарослях. І саме дивовижне те, що тільки но я відключаю камеру і зразу знаходжу іншого гриба. А коли знімаю, гриба немає. Нарешті удача, і мені попалося вже дещо більш-менш красиве. Ось така
Труйна гранка білих грибів. Подивіться, оце так. Ну, заради таких, звичайно, варто йти в ліс. Не знаю, вдасться мені їх зірвати всі вкупі, чи вони зараз розпадуться. Тому що, ой, тримаються дуже сильно. Ні, все-таки вони розпадуються по один. Але це на результат ніяк не впливає. Не можу його витягнути. Тримається. Опа! Ну, навіть йому чуть-чуть кореня відірвав. Але теж не страшно. Так, такі три білі гриби, красиві. Дивимося тут що. Тут нема нічого більше. Забираємо ці грибочки, йдемо дивитися далі. Що в цих трьох, потім ще одного маленького, не знімав уже, тому що вже і так забагато назнімав. А біля них, недалечко, ось такий білий гриб. Один. Ну, це красень, звичайно. Теж дивіться, порівняно з цим ще досить більший. І під листям бачу ще одного. Ось він заховався тут. Теж гарнючий. Такий довгенький. Опа. І знову дивіться, у мене вже скільки білих грибів. Непогано. Буду дивитися тут поблизу. Ось тут така місцевість. Їх так видно, як на ладоні. Але треба трохи пошукати, тому що місцевість велика. На кожному шагу поки що грибів немає. Але вже досить таки часто попадаються. Зараз буду проходити ще тут, дивитися. Ось такі зазвичай під таким листям частенько попадаються. Ось тут одного вже зовсім слимаки з'їли. Ну, ось такі справи. Гриби є, так що можна спокійно виходити в ліс за ними. Не довелось далеко відходити, щоб побачити ось ще одного такого білого гриба. Ну, ці вже тут ліпше. Перший знаходив трохи менші. Видно, там уже більше хтось позбирав. А тут не заходили, або не знаю, не побачили просто. Тому що ось такі більш-менш середнього розміру попадаються досить таки часто. Опа. Опа. Дивіться, який грибочок попався. Напевно, самий більший за сьогодні в цьому місці. Ось такий білий гриб. Ну, такий знизу трохи щось він не дуже виглядає, але так, в цілому, дуже симпатичний. Опа, ось в такій ожині знайшов. Подивлюся, може ще щось буде. Але, як показує практика за сьогоднішній день, гриби ростуть поодинці. Досить таки далеко один від одного. І не можна аж так взяти і прям їх нахапати. Треба так трохи і походити, не полінуватися. Але гриб за грибом. І у мене вже є досить таки багато грибів. Зараз буду ближче коло кошика і буду вам показувати. Опа, друзі, ну це фантастика. Подивіться, що тут. Оце такі гриби, які я чекав сьогодні цілий день. Три, дивіться. Навіть не думав, що їх там стільки. Побачив спочатку одного, дали другого. І чотири. Чотири білі гриба. Ну це мушу зробити фото. І продовжимо. Оце так красота. Будемо зривати цю красоту. Так, якби його взяти. Давайте з великого почнемо. Опа. О, трохи йому кореня відламав, але... Опа. Зараз. Ось дивіться. Ось такі два. Оце так. Ставимо сюди. І повертаємося за цими двома. Ну, маленький, звичайно, він такий м'який. Напевно, з нього користі вже не взяти. Але цей другий просто шикарний. Опа, ось такий. Дивіться. Ну, це ж треба було так, щоб пощастило в одному місці, ось під такою ліщиною. Ось така красота. Оце так. О! Подивіться. Супер. Зараз ще покажу, що вже я в кошику набрав. Опа. Так. Ось так у мене кульок в корзині. Ось так, поставимо цього. І цих двох. Ну, ці, звичайно, доповнили мені дуже сильно. Опа.
Ось так. Ну, непогано. А ви як вважаєте? Друзі, лайк, підписка, підтримайте канал, тому що стараюся, збираю, хочу показати вам все саме цікаве, багато чого пропускаю нецікавого. Тому, хто любить зі мною збирати гриби, підписуйтесь, ставте лайки і погнали далі. Такий горбик з листя. Думаю, що білий гриб, але давайте разом провіримо, що це буде. Ось дивіться, бачу лапка, як у білого гриба. І думаю, це буде точно він. Опа! Не помилився, дивіться, яка красота. Щойно знайшов тих чотирьох. І цей доповнює мою корзинку далі. Ех, красота! Супер емоції, друзі. Всім рекомендую виходити в ліс по гриби. Супер, супер, супер. Біжу далі, дивлюся. І буду показувати, звичайно, вам самі кращі гриби. Зайшов на таку галявину, дивіться, тут у людей нива. І я сюди прийшов подивитися. А тут два білі грибочки. Трохи на літні здають. Цей щось трохи поганенький, але заберу його все одно. І другий трошки ліпший. Так, такі два грибочки. Знову попадаються. Теж непогані топові. І наш, точніше наша корзинка стає все повніша. Ось дивіться. У мене немає слів, люди, це просто фантастика. Та ви що, люди, подивіться, який там грибок затаївся. Ху-ху-ху. Оце та грибина попався. Ох, красунчик. Два. Друзі, два. Думав один, а це ж таки тут два. Ну, давайте маленького заберемо першим. Ну, теж гарненький. Але цей... Ого, це справжній... Ух, як тримається. Це справжній суперський гриб. Так, хвилиночку. Опа. Ну. Ех, оце гриби, друзі. Оце гриби осінні. Ну, це, звичайно, ніколи не літні. Ну, це просто красота. Варто йти за такими грибами.